Але звісно ще раз наголошую на тому, що говорить офіційно український уряд, наш президент Зеленський, про те, що Україна не розробляє поки що принаймні ядерної зброї, бо наша головна гарантія безпеки і те, чого ми прагнемо, це вступ до північно-атлантичного альянсу. І, от до речі, про ці ядерні держави, які воюють проти України, то дуже цікаво, що їх не помічають інші неядерні держави, які Приїжджають до Росії, спілкуються з нею, і в принципі, які б ще й мали б вплив на цю державу терористку, це зокрема мова йде про Індію та Китай. І як ви знаєте, відбувається саміт БРІКС у Казані. Там і Сидзіньпінь, і Нарендра Моді. І ось зокрема останній заявив, що Індія хоче мирного завершення війни в Україні. Про це заявив прем'єр-міністр країни Моді перед самітом БРІКС. У російській Казані моді подякував Путіну за цитую міцну дружбу, привітав зростаючу співпрацю та розвиток БРІКС і сказав, що Індія вважає, що конфлікт в Україні має бути завершений мирним шляхом. Віримо. З урахуванням того, що Індія це один з двох найбільших, якщо не найбільший спонсор Росії у цій війні, я просто нагадаю, що Індія купує в Росії шалену кількість нафти так за копійки і так за рупії, але в принципі більше ніхто, стільки як Індія і Китай, зараз в Росії не купують. Відповідно, вони її дуже. Підтримують фінансово і грошей Росіян вистачає не тільки на те, щоб воювати, а й на те, щоб платити шалені кошти своїм мертвим душам, шалені хабарі своїм громадянам, так так званим чи грочі підданим, як їх називати, і не лише до речі своїм, але й каїндерівським. Також їх теж судячи з усього не бубликами заманюють до Росії. Ну і, відповідно на тимчасово окуповані території України Раїни, де вони можуть з'явитися вже найближчим часом, е, так ось з урахуванням того, що Росія є першочерговим агресором у цій війні, я думаю, можна сміливо говорити про те, що Індія це один із генеральних спонсорів е, війни, як він каже, в Україні угу. шалену кількість нафти за копійки е, отримують е, розрахунки в рупіях. В їхніх власних рупіях проводяться їхня валюта самостверджується, підкріплюється. Чи можуть вони бути реально зацікавлені в якнайшвидшому мирному розв'язанні війни? Е, ну, власне, давайте можливо послухаємо, що ще сказав моді. Може, дійсно, може, цей скепсис мій недоречний. Ну, от я процитую, що він сказав. Ми були в постійному контакті на тему триваючого конфлікту між Росією і Україною. Сказав Моді. Ми вважаємо, що проблеми а, повинні вирішуватися. Проблеми це ну просто така проблемка. А, потрібно вирішувати тільки мирним шляхом. Ми повністю підтримуємо якнайшвидше Відновлення миру і стабільності, всі наші зусилля спрямовані на захист людства. Індія готова надати всю можливу підтримку в майбутньому. Він також додав, що обговорить ці всі питання не з Україною, не з Володимиром Зеленським, звісно, що з Путіним. Відповідаючи на запитання журналістів про перспективи миру, а я нагадаю, що воєнний злочинець Путін сказав, що Москва, звісно, не буде торгувати. Чотирма регіонами України ви тільки собі уявіть, які Росія незаконно анексувала, окупувала і називає їх своїми. внесли там в свою якусь неіснуючу конституцію. І от Путін заявляє, що вони не будуть ними торгувати, і каже, що Москва хоче, щоб її інтереси щодо безпеки в Європі були враховані. Путін додав, що він відкритий до переговорів на основі проекту угоди про припинення вогню за підсумками переговорів. У Стамбулі в квітні 22-го року ну Стамбул це зараз основна основний наратив і те з російської пропаганди. Відповідно, бо вони вимагають капітуляції України, тому вони на цьому так і наголошують. Просто нагадаю, що 36 світових лідерів, у тому числі з КНР, з Індії, з Південної Африки, з Ірану, прибули до Казані. Так звана ні, не так звана тимчасово окупована Республіка Татарстан. Все це відбувається на саміті БРІКС саме там, на вже 16-й саміт. БРІкс. Ну і Росія найімовірніше. Просто зараз намагається створити механізми для посилення своїх військових зусиль в о, ході війни проти України. Про це говорять аналітики інституту вивчення війни. кажуть імовірно, Росія використовує саміт як можливість продемонструвати свої зусилля із посилення глобальних зв'язків із незахідними державами і можливо укласти угоди а також торговельні механізми, за допомогою яких зможе підтримати свої воєнні зусилля в Україні, пом'якшуючи вплив західних санкцій. Власне, давайте, мабуть, дуже коротко також обговоримо ту новину, яка викликає в когось сльози, в когось сміх, в когось відчуття відрази, а в когось все це одночасно, чи, можливо, гнів. Я я вважаю, що треба ще раз підкреслити, хто до нас тільки зараз під'єднався, хто нас тільки зараз почав дивитись. Генсек ООН в Росії більше того, він їсть, якщо не сказати, гірше, і це ж вперше за час повномасштабної війни він приїхав до Росії. Мені здається, він перебував у Росії в першій. Тижні повномасштабної війни з якоюсь місією після чого він поїхав до Києва. Тож зараз за два роки так точно. Так, за за два з половиною роки однозначно. Мені здається, просто в квітні 22-го він десь там щось поїхав до Путіна. Але точно можу сказати, що 18-го, дай боже пам'яті 18-го, здається, квітня 22-го року. Він приїхав у Київ, і тут в кілометрі від Антоніо Готеріша розірвалася російська ракета, яку, в принципі, якби збило ППО десь на підльоті. Цілком ми вірно, що був. Би вже інший генсек у, у ООН, от а, але ж, ну мені здається, це просто якісь такі скляні очі і скляні, скляний шлунок. Можливо, тому що хліб-сіль з рук росіян їсть цей персонаж. Уж що я хочу сказати, вже, вже мабуть наївся, бо ми попередньої ефірної години показували це відео, але пропонуємо ще, ще раз показати і подивитися. Всім. Так, це зовсім не метафора. Хліб сіль дійсно, от в прямому сенсі, буквально за 10 секунд. А, значить, цих от посміхань. Дивіться, так як він привіт, ну, Він посміхається, щирий мені здається. Обіймається, Йому там. подобається ситуація. Це так само, як і а, Гросі з МАГАТЕ теж любить пообійматися з росіянцями на тимчасово окупованих територіях України. От, і сказати, що нічого не може, не може вдіяти. А тут ось прямо так: от. і з великим задоволенням чиновник, головний чиновник ООН. А, значить, як ну, вкрадений. Росіянами коровай їсть. Так і Чак-Чак здається, це називається та власне крадена теж росіянами татарська страва. Ну і при цьому ж, звісно, в какошниках його зустрічають Росіяни під виглядом, що це ета наше, наше. От ну власне, про те, що відбувалося два роки тому з Антонію Гутерішем Ми згадали. Давайте будемо рухатися далі. Поговоримо власне про те, що Сі Дзіньпін іще заявив на саміті БРІКС. Бо не хочеться знаєте, зривати і нашу трансляцію. Своїми... Але це термінові новини, які надходять, та, їх власне, потрібно точно не озвучити. Хоч, не хочеться зривати ефірну нашу трансляцію і, і, і там, отримувати попередження від е, Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Тому що емоції щодо того, що ми зараз побачили, ну вони вирують і слів цензурних. Підібрати не вдається. Складається враження, що ООН уже якби ну, мало не приховано бере участь у цій війні, яку Росія розв'язала і веде проти України. Ну, власне, як мінімум на дипломатичному рівні, так точно. Тому що де був Генсек ООН, коли ми проводили саміт миру в Швейцарії? Він не приїхав на нього, відмовився і сказав, що, мабуть, йому. Такі саміти не цікаві. От саміт Брікс дуже навіть цікавий. Друзі, ви не стримуйтеся і висловіть свої враження так. з приводу того, що ви щойно побачили про а, гутеріша. І випишіть у коментарях під цим відео на Ютуб каналі 24-го Все, що ви думаєте, там ви точно можете себе Зна не стримувати так, в цьому Так, і знайти дуже багато однодумців. Я впевнений, в тому числі і нас безумовно. Отже, про сідзіньпіня то він заявив, що Прияти якнайшвидші деескалації ситуації тепер закликає не лише Індія, але й Китай. І от всі прокоментував хід війни, яку Росія розв'язала проти Україні, України, і коментував він її власне на саміті БРІКС у Росії. За його словами, створена нещодавно Китаєм група, так звана група так званих друзів миру, спрямована на. Збільшення голосів на користь припинення війни в Україні, яка цитую затягується цікаво, через кого ж вона затягується? Не хотів би сі запитати у е, того лідера так званого лідера, куди він приїхав. Бо мені здається, що відповідь тут очевидна, але чомусь не для Китаю. Мені здається, що просто цей трикутник Індія, Китай, Росія минув зі торговельну його складову, як мінімум, торговельну. Тут можна говорити і про обхід санкцій, також але ну реально вони заливають Росію грошима. Тобто, ну просто вони не зацікавлені. Відповідно, нам що робити в цій ситуації? Нам тиснути на захід в якийсь спосіб, в тому числі я думаю, той спосіб, який ми на початку ефірної години озвучували, то власне. Для того щоб захід своєю чергою тиснув на Росію, бо теж ну ми не о, перепрошую на Китай та Індію. А ті вже тиснули на Росію, бо поки все це виглядає як якась клоунада, ми значить за мир, але ось вам гроші на війну. Кажуть сі дзіньпіні на рендермоді. Ну кілька слів ще про те, що безпосередньо сказав сі дзіньпін, якщо це важливо. Каже, що закликає сприяти якнайшвидшій деескалації ситуації, хоче не допустити розширення війни на треті країни. Тобто йому цікаво. А також не хоче погіршення гуманітарної ситуації. Тобто, йому шкода цивільних українців, мабуть, дуже шкода. Угу. Також Сі закликав до. Реалізації концепції спільної безпеки для запобігання іншим війнам і до реформи глобального управління, яке нині відображає підвищення а, ваги країн глобального півдня, зокрема у цілому світі. Ну, Зокрема, саме через це вони проводять а, цей саміт Брікс, і саме тому приїхав Сі Цзіньбінь, Бо як говорять експерти, йому потрібно показати, що він керує цим регіоном, що він а, тут головний. І відповідно а, таким чином зараз усю о, увесь захід, так так би мовити, колективний, проти якого вони борються. Мав би а, знаєте, просто сидіти на них дивитися і говорити, що от Путін і СІ можуть все, але насправді ні. Країни Брікс вже погодили єдину заяву щодо України. Зважаючи на все, вона базуватиметься на китайсько-бразильській формулі. Ну принаймні, говорять про це в Кремлі.